Природнє середовище існування цих пернатих хижаків – безкрай небесні простори. Однак зараз вони тимчасово оселились у цих вольєрах. У певний період життя кожен з них потребував підтримки та допомоги з боку людей. Зараз у реабілітаційному центрі хижих птахів «Сапсан» живуть четверо пернатих. У кожного з них своя непроста історія, однак усі вони тут ситі та доглянуті. І цілком можливо, вже незабаром вони повернуться у дику природу. Відкрили центр 1,5 роки тому. За словами працівників Національного природного парку «Синевир», головною метою було збільшити популяцію соколиних та зменшити використання їх у комерційних цілях. Адже випадки торгівлі дикими птахами – не рідкість. Вже кількох птахів після реабілітації випустили у дику природу. Привезли до нас перших 4 пари соколів, тобто сапсан називають. Ось і в цьому центрі вони важко було перші, як кажеться, перші 2 місяці, але ж на дальшому спостереженню вони потихеньку повспокоювались, пройшли карантин і ми їх відправили між Черкасом і Одесою в дику природу. За птахами тут доглядають, як годиться, а їх раціон харчування нічим не відрізняється від природного. М'ясо бере в основному, тому курятину йому даємо, це такого м'яса в тому, візьми, так, бери. Бери маленьке. А ось цей хижий птах тут вже досить давно. Привезли його сюди напівживим, розповідають працівники центру. Він залетів до кафе, тобто за горобцем. І він вдарився, він задзвонив мені, Василь Осипович, то-то-то-то, і добре, кажу, привізіть. І він привіз сюди його. Практично він був напівмертвий, але ж так само потихеньку ми його відкачали. А у цього птаха мешканець з Дніпропетровщини використовував для заробляння грошей на площі Театральній в Ужгороді. Чоловік пропонував перехожим фотографуватися з орлом за гроші. Така послуга коштувала 50 гривень. Та згодом його вдалося відвоювати та направити до реабілітаційного центру. Ми маємо ще орлан білохвост. Це тобто задзвонили до керівництва Національного природного парку, що появився десь там на території в місті Ужгорода якийсь невідомий птах. Вони подзвонили, задзвонили до керівництва, і ми поїхали, привезли його сюди, до нашого реабілітаційного центру. Працівники центру кажуть, до хижих птахів потрібен особливий підхід, і навіть вольєри оздобили гілочками з дерев. Ці хижаки свободолюбиві, окрім тих, що виросли у неволі. Вони назавжди стануть залежними від людини і будуть завжди повертатись туди, де їх вигодували та виховали. Він політає, він на своє місце, де він виховався. Де б ви його не віднесли, він буде шукати свою домівку. Однак ці птахи, за словами працівників центру, ще залишились вірними поклику природи і зможуть адаптуватись у вільних умовах.